Вітаю вас! Це четвертий фільм із серії історичних фільмів про революційний рух в Україні. Назву цього фільму давайте я зроблю на російській мові. Краще звучить. Хоча відео буде на українській. Ви, напевно, чули такі пословицю чи цитату. Не нужно бояться вшей, нужно бояться наших гнід. От воно по-російськи краще звучить. На українській, якщо перевести, все-таки не так. І так, починаємо тепер розповідати про події, які були під час громадянської війни. Ну і фактично, згадаємо Скарпатського і Петлюру. І чому так трапилось? Нагадую вам, що в попередньому фільмі я вам розповідав, що була Українська Народна Республіка, там створили в Харкові, відповідно, Українську Радянську Республіку, після цього почались там бойові події, Українська Народна програла, фактично. І тільки завдяки тому, що був укладений Брестський мир, і завдяки тому, що німецькі війська на запрошення Української Народної Республіки зайшли на територію України, фактично, скажімо так, Українська Народна Республіка була врятована. Тепер. Але трапилось те, що трапилось. Розумієте, яка ситуація? Дуже ця Центральна Рада була, я ж тобі розповідав, вона була, по-перше, дуже велика, дуже неймовірна. І вона включала в себе настільки різні політичні угрупування, які більше часу між собою сперечались, ругались, скандалили. І от фактично, що відбулося? Коли фактично це є Українська Народна Республіка, з допомогою німецької австрійської армії, але оці сперечання, скандали, розбірки, вони ж не припинялися. Причому воно дійшло до такого, що, по-перше, і німецьке командування постійно це був конфлікт, тому що там, понимаєте, ідеї за ідеями. Давайте формувати українські війська, а де гроші брати, а ці повинні дати, а ці повинні забезпечити, там чорт на що. І от тоді, в квітні місяці 1918 року, Петро Скоробацький здійснює державний переворот. Фактично, це не державний, такий двірцевий. Відбулося дуже все просто. Зібрався з'їзд хліборобів. Ви самі розумієте, що з'їзд, поняття. В ті часи ці з'їзди були, і важко було зрозуміти, що це таке. Зібралися, ми вже з'їзд. І на цьому з'їзді хліборобів виступають, люди говорять, що треба убрати цю надійдлу Центральну Раду, тому що вона набридла всі. Ці без кінця суперечки, скандали, без кінця зміни оцих міністрів, боже ти. І треба відродити гетьманщину. А хто може бути гетьманом, як не нащадок останнього гетьмана України? Петро Скоропадський. Петро Скоропадський нащадок, по лінії, останнього українського гетьмана, мається на увазі за часів Російської імперії. І фактично він, крім того, і один з самих багатих людей Російської імперії, тому що Катерина ж щедро нагородила Скоропадського, і родина Скоропадських дуже багата, страшенно багата. Не говорячи те, що Петро Скоропадський, це ж по-моросійський генерал, і так далі, тому подібне. І от він стає гетьманом України. Взагалі в історії це називається Друга Гетьманщина. Рішення, яке приймають на цьому з'їзді хліборобів, ліквідовується Центральна Рада, ліквідовуються ці всі. Як ці образились! А що тут? Дивіться, яка відбулася забавна ситуація. От сама по собі Центральна Рада образилась, і розійшлася. Трапилася така ситуація, що вони образились, поругались, там зробили грозні маніфести, надрукували в газетах, і розійшлися. Ви праві. Дуже далеко від мене. Пам'ятаєте, просто вона створювалась якось по-дурноватому. І вийшло, що там дуже багато часу витрачали на якісь політичні суперечки, які нікому не були потрібні.
І стає гетьман. Причому німецька команда їх підтримала, крім того, він з ними там, як сказати, уклав таку угоду і все задовольнило. Мало того, що зробив Петро Скоропадський? Він відмінив всі рішення Центральної Ради. Перш за все, земельний їхній закон. Тому що я розповідав попереднє відео, що ну таку дурню. Ну, говорю, що практично вийшло, що Центральна Рада прийняла більшовицький закон про землю. Ну, абсурд. І, як результат, вернув ну, те, що потрібно. Ну, приватну власну землю вернув Скоропадський, вернув маєтності. Тобто він фактично вернув те, що було до. І, звичайно, його завжди всі звинувачують, що він був за великих поміщиків. Да ні, якраз був за селян. Хоча, да, дійсно, там, ні, він дійсно це, що от поміщиків земля може розділятись, але з викупом. Тобто, получалось як, от поміщик, його держава викуповує землю і розділяє серед малоземель. Ну, звичайно, що на той час вже, ой, там вже було поділено, переділено, дуже багато маєтків поміщики були вже розкрадені. Ой, так, тому от він його прийняв, це рішення. А як виконувати? Саме болюче питання, яке фактично Петро Скоропадський намагався зробити, не так розумію, там знов-таки впиралося все в гроші. Він, звичайно, хотів створити українську армію. І навіть німецьке командування погодилося. Але виникло це питання, говорить, ну хочете створюйте. Але ми вам не грошей, не зброї, нічого не дамо. І тоді почав Скоропадський створювати оцю українську армію. Ну, скажімо так, він її фактично не створив. Ну, що без грошей воно не працює. Ну, от єдине, що дійсно Скоропадського погано вийшло, він почав відроджувати там державний апарат, держслужбовці, це все зробив. Але вийшло так, що ці всі попередні хаос і це, ну, плюс опять же додати німецька команда, воно так все перекрутило, що державний апарат нормально не працював. Тобто якихось нормального надходження податків чи нормальних державних фінансів не було. Не було. Тим паче, що він намагався щось от так, щоб було як при Російській імперії, але щоб так було якось по-новому. А воно не складувалось. Ну дійсно ситуація була не така проста. А потім, як вам відомо, відбулася революція в Німеччині. Тим паче звертаю вашу увагу, що там теж ніхто не планував скидувати кайзера. Ну що, великий кайзер, ти що? Відбулось, ну, як ви сказали, да, почались дурні. Ну, моряки, військові моряки там були незадоволені своїм керівництвом. Да, війна, да, є проблеми. І, що називається, вийшли на мітинг. Ну, там, підняли. Моряки, як правило, ж не, ну, з точки зору військових, не мають права піднімати бунт. Почали цей бунт подавляти. Закінчилось тим, що моряки замість подавляння бунт розійшовся, прийшов в революцію і кайзер, ну, кайзер взагалі, щоб ви зрозуміли, він взяв, поїхав до кордону тоді з Нідерландами, переїхав, ну, там, через кордон, прийшов там, по-моєму, найближче поліцейське управління і сказав, що я приїхав, щоб ви мене заарештували, що все, я тут не кайзер. Така ситуація. Так що там теж влада доволі так швидко вшухився. І, звичайно, як ви розумієте, коли це відбулося, от дата така. 13 листопада. Да, 13 листопада. Більшовицька Росія анулює Бризький мирний договір, ну цілком логічно, типу, ми живемо все ж. І 13 листопада створюється директорія. Дивіться, ну звичайно, коли от Скоропадський ліквідував Українську Народну Республіку, Центральну Раду, вони всі образились, але ну, репресій там не було. Хоча, так, да, там частина людей навіть, типу, що все, ми зупинили, що це зрада і тому подібне, але, ну, деякі там дійсно, там і що ще було? Просто ж він же ж тоді сказав, що хлопці, оці військові об'єднання, які там були, які отряди, розпускає. Він говорить, ні, розпускатись не будемо, говорить, грошей не дає. А не дасте грошей, то ми самі розпустилися. А так воно і вийшло. І от тоді вийшло, що 13 листопада, оці всі, яких були раніше, зробили директорію і фактично, ну скажімо так, прийняли рішення, що Скоропадський зрадник, ми його повинні скинути. І зібрались січових стрільців і всіх, і пішли на Київ, звільняти Київ від зрадника Скоропадського.
Як вам відомо, він убіг разом з німцями, ну а що було залишалося робити? Так що дійсно, по великому рахунку, ну, армія директорів без особих проблем зайшла дійсно в Київ. Але, як ви самі розумієте, як тільки був анульований Брестський договір, 28 листопада в Курську, не у, на території України, був створений тимчасовий уряд робітничих, селянських і так далі, який сказав, що створюється, вона, ну, така українська, робітнича, селянська, радянська, соціалістична республіка. Назва була дуже длінюча. Ну, а далі, все, знову появляється Антон Овсієнко, ну, попередній фільм пам'ятаєте, ну, він дійсно був, як би сказати, займався, це він був такий, більшовицький воєначальник. Так. Саме звертаю вашу увагу, що це він керував штурмом Зимового, Антон Овсієнко. Це дійсно людина, ну така була дуже близька до Троцького, Троцький йому довіряв. Ну, відносно командування, напевно, був дійсно досвідчений командувач. В будь-якому випадку він дійсно дуже часто командував якраз такими моментами. І от Антон Овсієнко з радянської Червоної армії, хочете називаєте, заходить в Харків. І на початку 2019 року в Харкові офіційно проголошують про створення вже не тимчасового, а Української Радянської Соціалістичної Республіки. Там, дивіться, цікава ситуація, що офіційно, коли вони проголосили, там вона пару днів була якби незалежна. А після цього вони прийняли рішення, що українська, це ж незалежна Українська Соціалістична, входить в склад Російської Федерації. Тобто пару днів була. Ну дивіться, звичайно, ви розумієте, що коли прийшли Червона армія, там прийшов і правильний уряд. І не спіли вони прийти в Харків, вони переругались. Там просто, що ви зрозуміли, був такий П'ятаков, ну, його фамілію ви, напевно, погано знаєте, Сталін його знищив. І був Артем. Ну, Артем, я думаю, на Донбасі, Артем, там навіть пам'ятник йому стоїть. І це, да, такі більшовики, предані, такі чіткі, правильні, вони почали гавкатися в себе. Не дивитися. Ну там дійсно була ситуація, що вони не могли поділити, хто з них головний. Гавкались, закінчилось тим, що Артем зняв П'ятакова, П'ятаков сказав, що не підпорядкується. І там дійсно могло так трапитися, що зараз воно дійде до того, що ну, розвалиться це радянське соціалістичне. Але товариш Троцький, ні, ну дійсно, щоб ви зрозуміли, що не було в Україні, не було Троцького. По великому рахунку, громадянську війну Ленін не виграв, Троцький виграв. Ну взагалі, якщо б не було Троцького, громадянську війну не виграв. Там. Троцький, ну не знаю, чи то в нього вроджена така менеджерський талант, чи то, хто я знаю. Але він дійсно вмів дуже оперативно вирішувати проблеми. Я б зараз говорив, оце дійсно. Тому що там що відбулося? У Харкові зайшли війська, і між командирами почалась буза. І, звичайно, ж розумієте, чим вона закінчиться. Да нічим, то ж. Як тільки Троцький це узнав, телеграма, шарах! Ні, то швидко. І говорить, значить так, не П'ятаков, не Артем, Раковський, керівник українського уряду, все, голосуйте і так далі. А так. І убрав, оці, да, Артема і Петрико убрав, тварь ругати, все. І Антон Овсієнко командуючий. Ну і далі нас. Розумієте, я, звичайно, можу вам розповісти, які були бойові дії, куди рухались, як рухались. Не хочу. Перше, нічого там цікавого нема, тому що там без кінця краю. Сюди, туди, хтось, відступили, наступили. Яка вам різниця? Я вам лучше розповім, знаєте про що? А хто входив в директорію? І це цікаво. Знаєте, в чому воно показує, от, що таке була директорія, наскільки вона дійсно реально могла хоч щось зробити. Добре? Добре. Дивіться, ну, першим керівником директорії був Вінниченко. Ну, Вінниченко, напевно, чули і так далі, але мало хто знає, що він взагалі дожив аж до 51-го року і спокійненько помер собі аж в Франції. Хоча навіть був такий момент, коли його
запрошували в радянську Україну і пропонували посаду за... А, ні, там дивіться, яка ситуація. Він і хотів вернути, його запрошували. І не сторгувалися з посади. Тому що він хотів посаду, ну тоді був глава, не Верховної Ради, а тоді ж був з'їзд, всеукраїнський з'їзд робітничих, селянських і депутатів. Він хотів посаду, яка була Петровського, тобто посаду такого номінального президента радянської України. А йому запропонували посаду заступника, точніше не заступника, а такого, знаєте, і він не погодився, ні, я тільки президент. А Петровський не хотів свою посаду віддавати. Така. І в кінці кінців, ну можливо це його спасло, то точно Сталін розстріляв. Хоча можливо і ні. Дивіться, там важко сказати, тому що говорю, там був момент, коли він, ну і ще раз, от Вінниченко, це марксист. Марксист. Він знав Леніна, вони з Леніном зустрічалися, переписувались, обговорювали. Тобто, і якщо подивитись дії, оці всі закони, які приймали, ну, Петлюра, Вінниченко, ну, закон про це марксистські закони, безглузді, дурні, марксистські закони. Але, о, ні, ні, от, от, там просто говорю, що конфлікт такий, смішніше не придумаєш. Так дивіться, спочатку був Вінниченко, але недовго. В лютому 19-го Петлюра його, ну, фактично вигнав. Вінниченко образився, уїхав. Ну, як там така власна. Петлюра став атамана Таманов плюс керівник директорів. Ну, дивіться, яка ситуація. Деякі дійсно говорять, ну, от бачите, він фактично як Троцький. Так, да, фактично Петлюра намагався копіювати модель Троцького. Але все-таки в нього, по-перше, не було, напевно, цих от здібностей, а сам основне, він моделював тільки, ну, моделював тільки вверх, а не моделював вниз. Що зробив Троцький? Я декілька разів вам говорив. Коли оце все розвалювалося, ще говорю, якщо б не було Троцького, програв. І коли вже було видно, що більшовицька Росія програє, просто, от тоді Троцький приймає, ну як приймає, тобто він умовляє Леніна, Ленін не хотів, але погодився. Що відбулося? До того часу існував цей Совнарком, ну, Рада народних комісарів, які були як керівником більшовицької Росії. Як ви самі розумієте, вони, ну, ця Рада, вона створювала ряд проблем. Потім навіть зробили таку СТО, ну, Совєт труда і оборони, ну, типа. Знов-таки вона не допомагала. Тоді Троцький пропонує зробити РВС, революційну військову, ну, Совєт. Я все по-русски, тому що по-українськи лучше не переводу. Ця структура підпорядковувалась Троцькому, але він фактично об'єднав і армію, і тил. Розумієте? Причому, да, чому були проти. Тобто, фактично, на якийсь час влада більшовицької Росії, ну, от, скажімо так, РВС зверху, це Совєт оборони там в сторону, партія і ще тут. А зверху, і за рахунок того, що він об'єднав, він організував, ну, те, що дуже важливо для армії, щоб були продукти, зброя, харчі і мобілізація. Як результат, дали. Да, да. Тобто, фактично, Троцький, ну, скажімо так, він от, управляв військово-тиловим апаратом. При цьому остальні, ми скажемо, не заважали. Ну, якби заважали, але не так. Він був самим головним. І, скоріш за все, Петлюра, можливо, хотів так зробити. А в нього що вийшло? Він зібрав виключно тільки військове, а остальні ні. Ні, прямо розумію того слова. Тому що, чи він не розумів, чи не вмів. Але вийшла така ситуація, що хоча він його називає диктатором, який чорто диктатор. Він, так, да, більш-менш в військах не заперечує. А що стосується іншого? А тепер давайте я вам розкажу, хто входив ще в цю директору. Давайте. А вона показує. Дивіться, крім Семена Петлюри, там був Федір Швець, професор Київського університету. Він взагалі на той момент вважався керівником Селянської спілки України і Української прогресивної селянської партії. Тобто він являвся лідером думок села. Людина, яка ніколи не працювала на землі. Ні більмес не тямала в сільському господарстві. Він, по-моєму, був професор то лі філософії, то лі щось такого далеко. І от він представляв село.
І він дійсно дуже довго, от він був біля Петлюри, потім, коли вони програли, він в Прагі викладав і в Прагі помер. Потім Панас, або як він називався Панас Андріївський. Дуже цікаво. Ось дивіться, 4 травня 1919 року його ввели в склад директорії, а 13 травня 1919 року його вивели з складу директорії. Ну розумієте, там, я не знаю, де вони їх шукали. Знаєте, от, це буде погавку, я просто спитую. Ні, саме цікаве, що він дійсно прожив дуже довго, аж в 55-му році в Німеччині помер. Потім Андрій Макаренко. О, дипломат, дійсно. Ну, скажімо, така ситуація. Його Петлюра відправив з дипломатичної місії, він пропав. Ні, він просто не вернувся. Він поїхав і сказав, все, я дипломат. І там залишився. Він, по-моєму, в Америці помер. Довго долі жив, я вийшов. Євгеній Петрушевич. Це, дивіться, представник так званої Західно-Української Народної Республіки. Ну, він там був голова Української Національної Ради і так далі. І він якби входив по штату. Ну, оце така територія. Бо хочеться сказати, що щось з ним можна зробити. Просто вся, я говорю, ситуація почалася в тому, що ці, я не знаю, от, вроді би все міняється. Вони не розуміють, що таке влада, або не розуміють, що таке держава. Вони продовжували гратися в якусь політику. Гратися в якісь незрозумілі ігри. Тому ви дивуєте, що таке виходить. Ну, а далі, Ну, як ви розумієте, територія ж воює і так далі. І там вийшло так, вже в грудні 1918 року приймаються нові закони про землю. Скоропадський, як ви, я нагадував, він відкинув ці всі більшовицькі закони про землю, які приймала Центральна Рада, зробив своє. Відповідно, прийшов Петлюра, відкинув всі Скоропадські і... Ну, знаєте, якщо було б, треба було зробити гірше, то це зробили саме гірше. Ну, по-перше, вони заплутали всіх. Колись дійсно Петлюра працював в кооперації. І я так розумію, що він щось десь там собі наметикував. Плюс оцей ще Федір, який швець, який професор по сільському господарству. І вони, по-перше, там приймали декілька законів. Там до ними хтось приймає, потім ще новий. Ще. І в кінці кінців, ну от, розумієте, яка ситуація? От уявіть, селяни. Йому починають говорити, знаєте, ми тут таку реформу, значить так, вся земля належить державі, і твоя ділянка також. Хвилинку я, ж хотів, щоб мені, ні, це все держава. Причому, дивіться, був панський маєток, ні, оце ви все вертаєте, ми створимо державне підприємство, яке буде працювати, меліорації, там в законі було прописано про меліорацію, про виробництво цукру, про різні заходи по розведенню тварин, про зміну стада. Ну, я все розумію. Таким дурнями, я не знаю, де їх треба шукати. Ну, професор же писав. І тепер, говорю, дивіться, от була така думка, створюється на базі усадьби поміщика велике державне підприємство, дуже добре, ефективне, а селяни зможуть туди вступати на умовах кооперації. І відповідно будуть працювати разом, і буде все добре. Ну я не знаю, хто таку дурню мог придумати. Ну по-перше, воно далеко від думок звичайних селян. Вони не розуміють оці всі дуже розумні моделі. Їх цікавило, давайте лить землю давайте. А вони так кажуть. Ну, коротше, вийшло, що от знов-таки оця земельна реформа Петлюри зробила те, що зробила. Що люди, от коли приходили більшовики і говорили, о, декрет про землю. Значить, землю поміщиків діли. А, ми до вас. Да? І тому дивуються, а чому більшовики так успішно наступали? А чого не будуть успішно не наступати? Тому що, розумієте, тому що, виходить, більшовики, да, пропаганда, да, лозунги, але зрозумілі, прості. Ділимо землю поміщику. О, це нормально.
Без проблем. Все, пішло. А ці починають отак, отак, ми там. Розумієте, вони, ну не знаю. Вони, я думаю, що просто дуже далекі були від економіки і ще далекі були від розуміння, що це таке. Що ще зробив? Сам велику турню. Ну це да. Оце, я не знаю, чи то вже Петлюра, чи то Вінниченко, більша ідея була, чи ще когось. Приймається рішення. Всі держслужбовці, які не знають української мови, звільняються. Ой, турня. Ну, коротше, весь державний апарат зупинився. Ну, ви розумієте, як ситуація. Велика кількість держслужбовців, як ви розумієте. Українську мову не знав. Навіть якщо вони етнічні були українці. Ну, вони ж, ну, царські Росії була російська мова. Розумієте? І коли він сказав, що ні, ну, відповідно все. І тому дійсно, я говорю, чому так програвав він? Тому що виходило, що він навіть не мог контролювати якусь невелику частину території. Держслужбовців нема. Селяни його не розуміють і посилають подалі. Саме цікаве, що навіть коли прийшли більшовики, прийшла це протирозв'язка. Так, протирозв'язка це придумав Троцький зразу, не Ленін, хоча їм приписував. Система дуже проста. Прийшли, так, прийшли. Оце беремо, це беремо, це беремо для армії, все. Але ви ж розумієте, яка ситуація? Ця система, ну, протирозв'язка, це класичне оподаткування так званого полюддя. Тобто, прийшли забрати. Ну, звичайно, що селяни ж теж розумні. Ну, щось переховали. І, в принципі, хоча вони не, ну, протирозв'язку ненавиділи, але вони знали, як з нею боротися. І, ну, при цьому вони знали, що, ага, землю панську ділить. Все. От, просто тут оця гра, з точки зору такої селянської думки, вона, сказати, примітивна, так. Але зрозуміла зараз. Крім того, дивіться, ну що ще, це не Петлюра, якийсь дурень. Значить, прийняв закон про боротьбу з спекулянтами, значить, встановили фіксовані ціни і заборонив торгівлю приватну. Ну, яким треба було бути дурним, щоб це прийняти? Це в країні, де, ну, як ви розумієте, не вистачає нічого, нормально не працює торгівля. Ну, як? Ну, звичайно, дійсно, до чого це привело, що все рівно торгували, ну, ці облави робили, то що ж на що? А більшовики при цьому, ну, вони ж базар не закривали. Ні, так, протирозв'язка є, але що стосується торгівлі, ну, вони націоналізували, звичайно, банки і так далі, так, гроші, цінність, звичайно, маленьку мали. Ви самі розумієте, на базарі торгували більше бартером. Але, ну, коротше, там і вийшло так, що дійсно, в деякій мірі, от коли навіть говориш, о, там більшовики завоювали уми українців. Так, з точки зору логіки, не заперечую. Якщо співставлювати із того, що пропонував Петлюра і директор. Тому що, знаєте, що людина дивилася, ну, от знаєте так, оце погано і це погано. А що з них з поганого більш-менш нормально? Оце, так, от така ситуація. Ну, знову-таки, дивіться, Троцький вів картки, і дійсно картки були, і, ну, зрозуміло, що вони погано працювали, але вони були. А у Петлюри не було карток. Не було, він ціни вів, він ціни вів. Цін вів, товар нема. Це дурний. Ну, знаєте, от, якась нерозуміння. Азів, якщо така ситуація, ти бачиш, війна вже йде, ну, якби ситуація йде ж не один місяць, вже ж мав було зрозуміти, що це не працює. Ні. От зараз ми приймемо закон, згідно якого встановимо, що ціни будуть тільки такі, під контроль відносно всі лавочки, і вони будуть торгувати тільки по цим цінам. Чому? Як? Де? Товар? Ну, можливо, ви чули, що час від часу Петлюра домовлявся то з Денікіним, навіть з Махновцем, там воно ж цих було багато. Так, там дійсно був момент, коли, ну, скажімо, не Петлюра навіть там, а частина директорів, ці представники директорії, вважали, що треба дружити з Білою гвардією, разом розбити більшовиків. Добре. Хоча були такі, які говорили, треба укласти угоду з більшовиками і розбити. Причому звертаю вашу увагу, що там дійсно, от на самому початку, коли це проголосили українську, радянську і так далі, були перемовини між Петлюрою і Яраковським, ну, не особисто, як ви розумієте.
І, в принципі, була, ну, якби, проект домовленості про створення от, української держави, наполовину соціалістичної, наполовину. Мало того, розумієте, Петлюра ж ніколи не виступав не проти соціалізму, не проти радянської України. Ні. Ну, з точки зору моделі, він погоджувався. Але коли ці перемовини пішли, там, як ви розумієте, не торгувалися із за посади. Тому що там була умова, ну, звичайно, Раковського, що давайте так, ліквідовується, відповідно, директорія. Українські січовики входять червоних козаків, то як Тобода, червоні козаки були. Ну, син Коцюбинського був один з командирів, Примаков, да. І от пропонувалось виходити в червоних козаків. Відповідно, Петлюра отримує посаду, ну, не міністра, а посаду там командира червоних козаків і так далі. Не сторгувалося. Не сторгувалося, хоча такі перемовини були. Хто не знає, могло б так трапитися. Ну, що, люб, там ідеологічних розходжень особливо не було. Закінчилося все, якщо ви пам'ятаєте, чим? Варшавським договором 1920 року. От якщо ви почитаєте, не Вікіпедії тільки, різну літературу, ви побачите дуже різне ставлення до цього договору. А якщо ви почитали роботи теж Вінниченка, там ще Шульгін, Єфремов, ой, боже, ну, вряд ли будете читати. Ні, в інтернеті це є. Там іще по-різному. А, Грушевському теж, Грушевське теж. Тобто дивіться, що відбулося. Коли вже дійсно ситуація була повністю критична, по-іншому. Тим паче, що Петлюра навіть, ну, є його, якби там, відповідь письмова на ці всі претензії до нього по відношенню до Варшавського договору. І він, навіть, видно, що, так сказати, людина ображена, написав, що тільки негідник це я можу критикувати. Так що тут слово «гніда» якраз підходить. Тому що, я говорю, фактично критикували його всі. Навіть критикували ті, що, ну, з близького оточення. Ну, Грушевський дуже критикував, Вінниченко критикував. Причому Вінниченко, Грушевський були за кордоном. Критикували. Ну, ви як розумієте, що ситуація була наступна. Ну, він бачив, що нічого вже не виходить. Що ніяких можливостей, всі там якісь намагання, щось там. Ну, дивіться, там... Вважається, що був момент, коли армія у Петлюри складала близько 20-30 тисяч. Чітких даних немає. Але от коли він укладав оцей якраз договір, вважається, що тоді його армія не перевищувала 2-3 тисяч. Ну, знову таки, там просто така ситуація. Тоді, я так думаю, був повний бардак, і там деякі плюсували до цього отряди Тютюнника, Григоря, там ще, ой, Марусі Бісарабки плюсували. От вони, ну, важко сути. Вони да чи ні, ну, якщо так порахувати, вони більше. Але вони ж, там ще був такий орлик, котики не було. І от ситуація вийшла наступна, коли вже, ну, Петлюра просто розумів, що ніякої можливості виграти. Ну, просто, ну, і нема. Ну, да, можна, і вже подумають, і так, зброї немає. Так, в нього була дуже велика надія, що Антанта буде його давати зброю, гроші. Скажем так, чого ж він це ж дипломат усіх відправ? Розумієте, ну, скоріш за все, там не дуже на нього сподівався. Тому, ні, не треба сказати, що вони зовсім не давали. Трішечки давали, але дуже мало. Як результат, да, дійсно в нього зброї, з грошима. А так як він не мог організувати нормальну, я сказати, базу, то, ну, що ж ти хочеш? І тому він дійсно. Ні, тут я говорю, тут я його розумію, що він уклав це Варшавське договір, тому що, ну, не було другого виходу. Не було. Чому його дуже критикують? Дивіться, коли це все починалося, і директорія, тоді відбулася так звана злука, коли Західноукраїнська Народна Республіка віддалася українську народу. Ну і відповідно там ця Метадона, Велика Україна і так далі. Згідно Варшавського договору, Варшавського, Петлюра погоджувався, там було прописано, що кордон між Республікою Польща і Українською Народною Республікою проходить по Збруччю і Верхов'ям Прип'яті. Там чітко прописано. Тобто, іншими словами, він фактично Західну Україну віддавав Польщі. Ну, як ви самі розумієте, зрада. Чому так було?
За це польська, ну, атеїзм був Пілсудський, про нього більше він говорив. Польська сторона брала на себе наступні зобов'язання, що вони звільнять іншу територію Української Народної Республіки від большевиків. І істо в 1920 році почав наступ польської армії, навіть взяв Київ, Київ був парад, на якому дійсно присутній був, по-моєму, Петлюра і Пілсудський. От фотографії навіть є. А далі, ну, далі, ну, то військово могли більше розказати, що, як. Ну, що, як ви розумієте, ну, от коли Пілсудський починав наступати, він наступав за підтримку Антанти. Тоді була така, ну, якби, ідея. Наступає Польща, наступає Врангель, вони з'єднуються і разом наступають на Москву. Розбивають більшовиків. Не вийшло. Да, там говорить, от Будьонов, там Тимошевицей, Тухачевський і так далі. Важко сказати, хто там більше. Але в кінці кінців, якщо ви пам'ятаєте, закінчилось це все Рижським договором 1921 року, згідно якого дійсно кордон пройшов по Збручу. І Західна Україна, Західна Білорусія стали частиною Республіки Польща. І звичайно, що після цього, а от що було після цього, я вам розповім уже в п'ятому фільмі, якщо не заперечити. Добре? Дякую за увагу.